20-хвилинна сесія. Через карантинні обмеження та самоізоляцію голови Сумської облради Володимира Токаря депутати провели короткотривале засідання. Розглянувши близько десятка питань, проголосували за них майже одноголосно. На сесії не було жодного депутата старше 60 років. Такі рекомендації надав санлікар Сумщини Володимир Збаражський. Пропонуємо провести 35-ту сесію у два пленарних засідання. Сьогодні провести перше пленарне засідання у скороченому режимі без запрошених та доповідачів, оперативно вирішити найважливіші питання, утриматися від внесення додаткових питань, депутатських запитів, оголошення заяв тощо.